Єлізара доставили із зони АТО до лікарні Мечникова у стані коми ще в лютому. У хлопця було важке поранення в голову. Кілька годин і йому зробили першу операцію. Шкіру зі стегна пересадили на черв. Робити слідом наступну операцію було не можна через інфікування та погане загоєння тканин. Чекали 9 місяців. Операція тривала більше 2 годин. Для того, щоб відновити повністю анатомію черепа, потрібна майже ювелірна така підгонка вже індивідуальної пластини до конкретної голови пацієнта. Єлізару 22 роки. Він не пам'ятає, що з ним трапилось і як опинився в лікарні. Думав, це все сон. Зараз хлопець хоче відновити своє здоров'я. Мені складно говорити, тому що я ще вчуся, тому що я, коли сюди приїхав, то я не мог говорити, просто забув і писати, і читати, і до сих пор. Я плохо так розвиваю. Не дивлячись на серйозну травму, в Єлізара залишились незначні неврологічні розлади. Однак вони не завадять йому жити звичайним життям, запевняють лікарі. Єлізар зможе жити нормальною повноцінною життю, знаходитися в обществі, не боятися, що він десь случайно може прикоснутися або ударитися і потеряти сознання. Він абсолютно повністю відновлений. Він пробував вже ходити, він двигається, кушає самостійно, в нього повернулася пам'ять. Єлізар мріє остаточно одужати та побачити Париж. Олександра Філь, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».